накази, видавав накази, і хто виконував накази щодо побиття мирних демонстрантів і щодо імпічменту Януковича. Депутатів обласної ради допустили в сесійну залу, але всіх депутатів змусили йти не чорними ходами, так як вони зараз ходять, ці всі чинуші кабмінівські адміністрації президента і інші по під землю чорними ходами, як щурі, а заставили їх, змусили їх йти через коридор людей.